Всем привет, вы на канале Ванёк Юа. И сегодня мы с Матвеем будем играть в футбол, але не простий. Ми зараз все бачимо. По-перше, я маю тіло бачити футзал. Білі найки, саме основне. Пам'ятаєте, ви футболіст не маєте білих найків, ви ніхто. Так що чорні? Чоловіче, то тебе з того стадіону нагонять на раз-два. М'ячем. Та можна і ногами, то такого того, ребе, ну коротко. Як... І сьогодні ми з Матвієм, покажи. Будемо грати двосторонку на нашому подвір'ї. Покажи Матвію подвір'ї. Ну, песні ми включати. На, якщо куси за руку, то сяду мені з рука. Він сильно кусає за муку. Ну, якщо тебе ударити, то він кусає сильно. Ну так, якщо мене ударити, то знаєш. Ну, коротше. Ну, то що ми так? Ми граємо непрости двосторонку. Ми будемо грати по правилам. Матвій, запам'ятай, ти будеш зараз грати. Ми граємо лише від воріт до воріт. Не можна мотатися або вибігати з воріт. Просто стояти у воротах. Так. І від ворота б'є і всяке таке. Поняв, Матвій? Я поняв, прийняв, не переживай. Ти теж поняв. Бо я єнот. Все, пішли. Let's go. Мій м'яч в мене камера. Так, це правило, типу, ми від воріт маємо бити, лопати. Сколь фу. А твій, ти пойду правила гри? Так, не знаю, чи буде видно, але... То видно, але фігово. Я розумію. Кутре! Що, дебіл? А хоча підійде, давай. Це такі у нас перебої, вибачайте. Я не такий сильний монтажер, я не вмію нічого робити. Блять, мурахи, я тут мав лізати. Пофіг! Масти ти тут мурахи. Чекай, тако. Я буду стояти коло тої фігні, аби її м'яч не збити. Я діюсь вам, дорогі підписники. Або тако можна мити. То не видно ніфіга. Мені хочеться хіба отако. А то як вітер подує, то не випадить раз. Надіюсь, вам все видно. Твій фігалістку закрив. Ну, коротше, я буду в руках тримати. Все, граємо. А що такий слабий удар, Матвій? Ліску закрий. Ліску, кажу, закрий. Все. Готовий, Матвій? Готовий? Ай, я запоров. Матвій, ти запам'ятай, ти як будеш шпіцем бити, то ти ніколи не заб'єш. Я шпіцем не б'ю. Та бий сильніше, чоловіче, що ти якось таку... На! Дивіться, у нас пес футболіст, не той хоче футбол грати. Бачите? Де м'яч? Він той хоче футбол грати. Бідний, а ми йому не даємо. Він падло, не один м'яч вже мені пропочив. Ти мені не гарці тут. Матвій, хочеш його знімати? Oh.
Давай! Су! Ух ты ж, блядь! Как я тебя, блядь, разумею нахер? Пиз! Пипец! Ты врешь, Вань! Я так жестко запрошу. Что пиз? Та мене робоча нога все зломлена! А мені взагалі не... А мені взагалі не привикати. Ну все поломлено. Нога. А я то не б'ю, ніколи. Ні, чи б'ю? Та мене теж болить, коли я б'ю. Оцьо. Тебе пройшло, а в мене ні. Я не добре був став. І другий раз повезло. Ось вам ландзін, да. То їй пішов ти діставати. А, ну та. Якраз твоя черга. Пішов! Пішов, гет! Добре, я з цього боку. Ну, ну що, по хвилинах мої рахувати? Що це? Так, запорол жорстко. Що ти ні мене хочеш, то бити й м'яш трохи. Ноль. Надеюсь, вам видно. Где Thank you.
Що не пішов, то поліз. Як поліз? Скажи, я не переліз. Кого? А потім три роки перелізати самому, блядь. Ти у місті 200 разів перелізав. Два, один, Ваня виграє. Що? Ля. Пиздец. Гарри Поттер, блин, сраный. Не бразились на жалку. Все, друзі, на, Матвій, познімай останній раз. Та не виключи його. Та не виключу, не переживай. Це була 90 хвилина. Я виграв матч з рахунку 2-1. Як тоді майже наша Україна виграла тільки 1-0. Угу. Все добре, всім па-па.